корму. Шукаємо розпліт і ділимо, значить, рамочку розплоду, рамочку корму або площини. То остатки тих нуклеусів, яких ми вже власні корпуса познімали, а це тепер, значить, ділимо їх вже остатки. Так, ту плечинка. Це нам піде відділення. Так. Так, сюди і рамочку корма. Вообще воно вроде до 2 минут знімає, чи ні? Чи нормально? Нормально, да? Так. Ще рамочка відкрита. Це буде у нас другий нуклеус. Ставимо водичку. І рамочку корму. Так. О, тут теж у нас рамка розплоду відкритого. Ставимо сюди. Тут теж є розпліт. Дивимося ще крайні. О, тут корм. Таким образом, перетасувавши це все діло, отримаємо 4 нуклеуса з ящика, в якому рамка корму, рамка розплоду. І повертаємо рамочку з кормом. Все, осталося накрити кришкою. Ну, кожен окремо нуклеус. І все. Тако роблять в інтернеті такого. Да. Ховайся, дівки, ховайся. Бігом, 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 бігом. Ховайся. Все. Отак. Ну, тушимо.